Президенти, прем'єри і монархи з'їхалися до Нью-Йорка. Там розпочинається тиждень так званих високих дебатів на полях 74-ї Генеральної асамблеї ООН. Про що говоритимуть світові лідери? Дивіться далі. Десятки вулиць перекриті, довкола штаб-квартири ООН сотні охоронців. До Нью-Йорка вже прибули лідери більш як 100 країн. Протягом 5 днів обговорюватимуть найважливіші питання світової політики. У центрі уваги – екологія. Тож перша подія – кліматичний саміт. Його офіційно відкрив генсек ООН Антоніо Гутереш кількома годинами раніше. Однією з перших виступила юна шведська активістка Грета Тунберг. Також серед спікерів – французький президент Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Ангела Меркель, британський прем'єр Борис Джонсон. А от американський президент тему клімату традиційно проігнорував. Натомість відвідає сесію з питань релігійних переслідувань, яка розпочнеться за годину. Крім того, на порядку денному із загальних дебатів і окремих закритих зустрічей напружена ситуація в Перській затоці. Саудівська Аравія звинуватила Іран в атаках на свої нафтові об'єкти. А ще конфлікт Вашингтона і Тегерана, переговори щодо Брекзиту, міграції та міжнародної торгівлі.